Життя наче випробування. Олена Поляк з прифронтового пільного потрапила під потяг. Відтоді має інвалідність. Чоловік та рідна сестра її підтримують. Але жінці без сторонньої допомоги не вижити. Історію продовжать наші кореспонденти. Антоніна щодня навідується до молодшої сестри Олени. Как друг, как сестра, как советчик. Я все время советуюсь, хоть я старший, но я советуюсь с ней. У дитинстві вони ледь не втратили одна одну. Антоніна з ризиком для свого життя врятувала Олену. Судороги свело ногу, почала тонути. Вона не вміє плавати, полізла і витащила мене. Спасла мені життя. Та 8 років тому з Оленою трапилась біда. Потягом їй відтяло ногу. Перелізла там в неположеному місці і оказалась під колесами. Поїзд тронувся. Я упала, роздавила кость, мишці, вени. Потім тривала депресія. Вийти з тяжкого стану допомогли рідні. Сестра мене підтримала, вона постійно була в мене. Цілими днями чоловік Олени на підробітках. Жінка приречено показує власні документи з інвалідності, 3-я робоча група та мінімальні виплати. Як чоловік з однією ногою в забитому Богом уголку в деревні буде працювати вахтером, дежурним в приміщенні, сторожем. Взагалі це безглуздя. Не може знайти роботу і сестра. Якщо, наприклад, в Волноваху я поїхала за роботу, спрашиваю, мені одразу, де живете? Там-то, там-то. Вам проблематично буде приїхати, їздити кожен раз. Все. Підтримка небайдужих людей – єдине, що рятує сім'ю Поляк. Гуманітарну допомогу фонду Ріната Ахметова отримують регулярно. Года 4 вже отримали. І цю допомогу ми чекаємо. Вважаємо, і дні, мабуть. Спасибо хотіла би сказати велике. Ахметову Ринату Леонидовичу. Він допомагає людям в такій складній ситуації, як, наприклад, ми. Я думаю, якщо б більше людей таких було, які заботились би о людях, то, мабуть, би людям проще було жити. Мирним жителям Донбасу фонд Ахметова видав понад 12 мільйонів наборів виживання. Системна допомога врятувала понад 1 мільйон людських життів. Занепасти духом не дає віра, що вже скоро на Донбасі настане мир. Все одно люди сподіваються на майбутнє. Наталія Луба, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.